Пані Тетяна викладає українську мову вже за 20 років. Зізнається, вільного часу бракує. Від роботи може відволіктися тільки вдома. За сімейним колом сідаємо разом за стіл, розказуємо, як пройшов день, що сталося, що нового, що почули. Від учнів не втомлюється пані Галина. Каже, це справа всього її життя. Та коли ж неприємності все ж таки трапляються, настрій собі підіймає різними способами. Читаю, спілкуюся з друзями, дуже полюбляю театр, вирощую квіти, доглядаю, у мене виноград гарний, яблуньки молоді за ними доглядаю, переключаюсь, фізична праця, вона якось голову прочищає. Натомість Анастасія займатися спортом не встигає, бо поєднує вчителювання та навчання. Дівчині від роботи допомагають відпочити друзі. Свободного часу мало, тому що треба успівати і на роботі робити, і на учебі завдання виконувати. Так, взагалі, коли виходить, гуляю там, з друзями, спілкуюсь, виходжу. Гуляємо там в кіно, в кафе, на вулиці просто прогулюємо. Психологи ж дають свої поради, розповідають, від професійного вигоряння врятує хобі, завдяки якому можна буде переключитися. Находіть щастя в мелочах, прийти домой і сказати своїм родним полчаса тишини, взяти свою любиму чашку, налити свій любимий чай, просто сісти там на свій любимий диван, на своє любиме крісло, для себе любиме. Прийшов, відвлекся, все, полчаса переключився, все, я вся ваша, ну хоча б так. Ризикують життям на роботі. Рятувальники – герої нашого наступного сюжету. Як зберігають рівновагу – розкажемо незабаром. Валерія Семічихіна, Кирило Піхно, інформаційна програма «Дзеркало».